прес-конференцію Василь Продан розпочав із повідомлення. Минулого тижня у Києві засідала парламентська робоча група. На цій зустрічі, за словами депутата, були керівники усіх фракцій Чернівецької міськради, мер та заступник голови ОДА. А розбирали звернення Каспрука про дострокові вибори Чернівецької міськради. В ході цієї бесіди задавалось питання перше, чому немає секретаря міської ради і... Десь була така прив'язка, що якщо секретаря міської ради не буде, то міська рада, по суті, десь не може нормально працювати, функціонувати. Це була одна із основних претензій комітету до депутатського корпусу. Ще однією претензією Каспрука до роботи міської ради є те, що депутати прийняли 8 рішень, які були скасовані судом. За всі ці 8 рішень голосував так само міський голова. Мало того, ці всі 8 рішень візувались юридичним управлінням, керівниками департаментів профільних, і після того, як рішення були прийняті, вони так само проходять процедуру підписання міського голови. На момент підписання цих рішень, які потім були скасовані судом, ні у міського голови, ні у начальника юридичного управління, ні взагалі у юридичного управління, куди входить 12 юристів, не було жодних зауважень. Голова фракції «Рідне місто» упевнений, що переобрання міської ради потрібне Народному фронту, аби протягнути для себе зручних депутатів. На думку Василя Продана, профільний комітет Верховної ради навряд чи підтримає постанову про перевибори. Це потрібно виключно одній політичній силі і навіть там просто керівнику фракції пану Бурбуку. Все, інших людей, які би бачили необхідність перевиборів, я там не побачив. Якщо одній людині заважають 42 депутата, то мені кажеться, це не потрібно робити перевибори міської ради. Може, краще зробити перевибори міського голови. Міська рада 2 роки без секретаря та 26 вересня у ратуші зареєстрували і оприлюднили на офіційному сайті ради запропонований депутатами проект рішення про обрання голови фракції «Рідне місто» Василя Продана секретарем міськради. Однак за деякий час документ із сайту зник. Це пряме розпорядження міського голови. Мені здається, що це було емоційне рішення. Да? Тобто він чомусь дуже боїться цього рішення. Я не знаю, такий просто страх в очах. Будуть секретарі. Через 2 дні проект рішення знову з'явився на сайті міськради. Василь Сафронович переконаний, зробили усе для того, аби секретаря не обрали на жовтневі сесії. Не хоче він, щоб було на жовтневу сесію. Нічого страшного, значить будемо розглядати на 2 дні пізніше, на 5, на місяць. Це вперше за історію міської ради, коли є оприлюднене рішення, щоб якесь рішення зникло за оприлюднення. Такого ще ніколи не було. Тобто, міський голова творить історію. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.